Звичайно, у нас досить підступний, дуже хитрий ворог. Перше, ті способи, форми, методи, які застосовує Російська Федерація, вони постійно змінюються. Якщо ми говоримо про те, як загроза зникла, ні, ні в коєму разі. Подивіться на останню заяву Сергія Шойгу, міністра оборони Російської Федерації, щодо створення 20 частин з'єднань, які поблизу кордонів України. Звичайно, на це треба реагувати. Ми говоримо про історичне минуле. Як же ж можна зробити те, що робили Українська повстанська армія? Ми говоримо про захисників Холодного Яру, які в 20-х років прошлого століття використовували методи і способи боротьби з регулярними військами. Ми беремо 14-й рік. Що 14-й рік, де більшість громадян України встали на захист. Встали на захист, але розуміючи це по-своєму. Не було унормовано ні питання тої територіальної оборони, ні руху опору, ні підготовку населення до оборони. Якщо ми говоримо про рух опору, за останній рік ми провели декілька стратегічних семінарів з партнерами країн НАТО. Тобто це дійсно була проведена відеоконференція з університетом JSO Сполучених Штатів Державного університету сил спеціальних операцій. Ми пропрацювали майже той концепт застосування сил спеціальних операцій саме в контексті руху опору. Тому прийняття цього законопроекту 55-57 дуже важливий.